Урядовий квартал в облозі. Власники автомобілів з єврономерами вийшли на акцію. Закликають депутатів ухвалити законопроекти, які знижують акциз на розмитнення машин. Також вимагають звільнення голови Державної служби з безпеки на транспорті. Через проведення акції правоохоронці посилили роботу у центрі столиці. Для забезпечення порядку залучили додаткові наряди поліції та Національної гвардії.